Доброго ранку, добре рано. Мене звати Ілля Бєй, я викладач кафедри слов'янської мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати чеську мову, і наша тема – родина або чеською родина. З назви теми зрозуміло, що ми вивчатимемо назви членів родини. Наше перше слово на сьогодні – це слово «мати» або чеською «матка». В родовому «матки» клична форма «матко». Друге слово – це слово «батько». Як і українська мова має багато слів на позначення цієї особи – батько, отець, тато, так і чеська має кілька слів. Але сьогодні ми вивчимо слово «отець». В родовому відмінку «отце» – клична форма «отце». Тепер перейдемо до перекладів вжитку. Українська фраза «моя родина складається з матері та батька» чеською звучатиме як «моя родина се склада з отця а матки». Або інша фраза «мою мати звати Наталя». «Моя матка се іменує Наталія». «Мій отець Василь». «Мой отець се іменує Васил». Отже, наші сьогоднішні слова – це слова «отець а матка». На сьогодні це все. До побачення.